Вітаю і цього разу хочу показати три способи, якими я користуюсь, коли готую мак для випічки. Парений мак, тертий блендером. 200 грам сухого маку залити водою, вимішати і залишити на деякий час. Металевим ситечком зняти зайві частинки, які піднялись на поверхню води. Коли мак буде чистий, злити воду. Додаю 100 грам води. Накриваю покришкою і варю на маленькому вогні кілька хвилин. Доварюю без покришки до випаровування води. Насіння маку краще перетирається, коли його відмочити і зварити. Щоб перетерти гаряче насіння маку, я буду використовувати блендер. Як видно, блендер добре перетирає насіння маку. Але цей спосіб я використовую для малих порцій. Якщо потрібно приготувати велику кількість тертого пареного маку, я використовую м'ясорубку. Отже, другий спосіб приготування пареного тертого маку за допомогою м'ясорубки. Я вже згадувала, добре перетираються гарячі насінини, але для цього способу, щоб не обпектись, гарячий мак потрібно трішки остудити. Притримуючи отвір м'ясорубки, перемелюємо насіння маку. Так насінини будуть затримуватись і повторно перетиратись до потрібного стану. Приготований таким чином мак не потребує додаткового перемелювання чи розтирання. Щоб це довести, частину маку я перемолола двічі, і ось результат. Різниці між маком перемеленим один і два рази немає. Порівняємо мак мелений у м'ясорубці і тертий блендером. Як видно, різниці також немає. Деколи для випічки потрібно сухий тертий мак, і його можна придбати в магазині або підготувати в домашніх умовах. Третій спосіб – тертий сухий мак. Його підготувати дуже просто, якщо є млинок або кавомолка. 100 грам сухого маку я перетираю трьома порціями у млинку. Підготований цими трьома способами мак можна зберігати в морозильній камері, поділивши на потрібні порції. Нехай вам все вдається і випічка буде смачною!